Шановні випускники, мабуть, не просто так закінчується все весною. Всі кажуть, випуск – це і свято, і сум. Але весна – це народження. Не просто ж так, ми сьогодні послухали веснянки. На Євробаченні Україна гарно виступила теж з веснянками. І саме весна дає вам надію. Саме вона вказує на те, що починається просто нове життя. Щось відходить, а щось починається спочатку. Нічого не можна нового створити, не залишивши за собою все інше. Нове життя з новими думками, з новими мріями, з новими силами. І ви це можете. Кажуть, в житті кожному приходиться пережити багато речей. Буває іноді зрад, буває приємних моментів. По-різному. Люди на те є люди. Вони вчаться на своїх помилках. На жаль, помилки іноді бувають болючими. Але саме на помилках ми вчимося, і за них треба бути вдячними. І за весну вдячними, і за зміни в вашому житті треба бути вдячними. Як ви не здали ЗНО, це буде школа, це буде теж навчання. Як кажуть, кожна школа чогось варта. Тому я бажаю, щоб ця весна принесла вам зміни. І навіть якщо це хмарне небо, яке, можливо, сьогодні прольється дощем. В нашому народі є така прикмета, особливо на весілля або на важливі такі моменти. Якщо йде дощ, значить буде успішне життя. Подружнє, нової справи, багате, успішне життя, тому що дощ дає життя. І, мабуть, саме тому сьогодні така погода. Не жарко, вона ж вам не заважає. Ні, доволі приємно. Тому я просто впевнена в тому, що життя вас чекає успішне. Так, потрібно буде багато працювати. Після весни завжди літо, де багато праці. Але в той же самий час ми віримо в вас. Скільки часу провели в школі вчителі біля вас? Ви ж більше часу в школі проводите, не вдома, десь з друзями. І ми в вас віримо. Кажуть, людям вірити не потрібно. Вірте в найкраще в майбутнє. Ви діти, ви майбутнє. І головне, щоб ви вірили в себе. Тоді ви всього досягнете. І буде прекрасна весна. І будуть прекрасні плоди цієї весни. Бажаю вам успіху і всього найкращого. Так уже влаштовано в житті людини, що час плине досить швидко. От і сьогодні настав ваш час, про який ви давно мріяли. Для наших випускників сьогодні пролунає останній шкільний дзвінок. Відкриється широка дорога в яскраве, наповнене цікавими подіями доросле життя. Живіть усвідомлено, думаючи, бо ваші вчинки і думки сьогодні – це ваша доля завтра. Умійте приносити в життя радість, щастя, спокій. Не засмучуйте батьків, бережіть і любіть їх. Не робіть того, що суперечить совісті. Знайдіть себе і залишайтеся собою, бо на землі немає іншої людини такою, якою ви є. Прагніть стати кращими. Нехай вам щастить. Здійснюються ваші найзаповітніші мрії. Мрійте амбіційно. Ідіть по життю впевнено і рішуче. Не зупиняйтесь на досягнутому. Щастя вам в дорослому житті.